Стонога. Мешкала стонога біля міста, котре звалось Біла. Раз стоного запросили в Білу в гості на весілля. Як зраділа тут стонога, та як кинеться з порога, вискочила на дорогу і поплутала всі ноги. Всі сто ніг, погані справи, де тут ліві, де тут праві, а передні де, а задні, розберися в тім безладі. Перша та найледачіша опинилась позад інших, друга як упреться, вперта, напосіла на четверту. Почекала п'яту, і п'ятій ледь не відтоптали п'яти. П'ята також легко, просто, не здається, квапить шосту, шоста сьому та десяту, кожна хоче не відстати. А двадцята, щоб скоріше наздогнати 27-му і 30-ту, насіда на 25-ту. Все поплуталось до решти, як усе те розбереш ти. Заходилася стонога прямо посеред дороги впорядковувати ноги. Виплутала першу, п'яту, потім третю і дев'яту, 22-ту, 26-ту, потім все пішло непросто. Бо коли знайшла 30-ту, вже забула про 20-ту. А поки тії шукала, п'ята знову десь пропала. І стонога лає, клята, стій, а де ж це 45-та? Так засмикана стонога, переплутуючи ноги, рахувала, поки Біла вся як є позеленіла. До зеленої ж стоноги не просили, і з дороги мусила вона вертати до своєї хати.